Ми пам'ятаємо, що вміли літати. Нам сняться сни, в яких ми літаємо, як птиці. Нас вабить весняна голубизна і далеч. Можливо, це зачаєний поклик душі, порив до сонця, що весняним колесом розпочинає свій біг. Адже душі у нас крилаті. Весно, весно, що ти нам принесла? Принесла вам літочко, щоб родило житочко, ще червоні квіточки, щоб квічали з діточки, пісеньку співали, птахів закликали. Хрещатого Барбіночка, запашного Василечка, а мені гарного жениха. Пташок викликаю із теплого краю, лети, соловейку, на рідну земельку, весну зустрічати, зиму проганяти. Благослови вас, Боже, та ведіть себе, Боже. Лелеки, лелеки, перев'яжу вам дорогу, щоб не забули повернутись додому. Ми з нетерпінням чекаємо своїх крилатих родичів птахів. Закликаємо, задобрюємо, надіємося. Адже вони приносять вісточку з отого Ирію.
куди ми вже ніколи не полетимо, хіба аж потім, коли завершиться життєве коло. Гуси, гуси, вам на гніздо, а нам на тепло. Зберу солому, занесу додому, щоб індики водилися, щоб курчатка плодилися. Топчу, ляск, бо здоров'я дасть. Дай же Боже діждати і на той рік топтати. Кажуть, колись жило на землі плем'я крилатих людей. Вони вміли озвучувати простір сопілками, творили рукотворні дива, розвіювали смуток і передавали неповторний настрій. Їм заздрили особливо діти, яких лелеки піднімали високо в небо на своїх крилах. Загодували черевика, ще й кілком прибили, щоб на нашу вулицю хлопці ходили. Закопали черевика, затоптали п'ятами, щоб хлопці ходили з нашими дівчатами. Тобі мати весна обнова, щоб ми були здорові. Бусол, бусол, на тобі гольготу, а нам дай жита боку. Вже весна воскресла, що ти нам принесла? Принесла вам росу на дівочу красу. Ластівко, ластівко, на тобі веснянки, а мені дай ділянки. Летій, гуськи, колесом над червоним поясом, колесом, колесом над червоним поясом. Викликаю із теплого краю. А тобі ластівко, нам сто, а нам на добро. Thank you.
Чорногузе дядьку, зробимо тобі хатку, переб'ємо стрічками, поселися з нами. Тепер щоразу навесні ми чекаємо лелечих ватах і запобігливо приваблюємо до своїх осель. Бо де гніздяться лелеки, там і щастя поселиться. Чорногузе дядьку, зробили тобі хатку, перев'язали стрічками, живи, Іване, з нами! Здається, люди просто сумують за своєю втраченою крилатістю. І чим старшими вони стають, тим глибший смуток у їхніх очах. Але і ближчою є надія. Надія про небо, де не тісно крилатим.